Це фактично опитування, яке проводилось в кожному населеному пункті, включаючи село, селище, місто, обласні центри, районні центри. І це опитування має приблизно 2,5 мільйони анкет. Перше місце – Юлія Тимошенко, близько 31%. Друге місце – Володимир Зеленський, близько 21%. Третє місце – Петро Порошенко, близько 16%. Друге питання, яке ставилось. Як ви бачите другий тур виборів в парі, наприклад, Тимошенко-Порошенко, Тимошенко-Зеленський? В парі Тимошенко-Порошенко результат приблизно 57,5% у Тимошенко на 31,2% у Порошенко. В парі Тимошенко-Зеленський результати приблизно 50%, близько 50% у Тимошенко і близько 41% у Зеленського.